він любив молоду морку, знаєте, таку прямо з грядки. Він морку склав повсюди. В нього найкращий друг черепаха. Зовсім весело, і можна просто їй не їстися, і в цьому ніякого щастя немає. Насмикав морку. Скільки там? Ти береш це саму голочку і тягнеш. Не за ниточку, а за голочку. Вот так отсюда держи материю, а Давайте я вам сейчас.